Якщо оптимальний варіант пшениці, яка має збиратися, це її вологість 14%, то зараз цей показник набагато вищий, складає більше 20-25%. А крім того, постійні дощі вимивають кліковину з зерна і з чим знижують клас самої пшениці. Якщо в минулому році в нас відношення між продовольчим зерном і фуражним зерном складалося десь в межах 30-70%, то в цьому році це відношення 50 на 50.